велопробіг – це унікальна ініціатива в Україні, яка дає можливість незрячим людям разом зі зрячими подорожувати разом на велосипедах, тандемах. Велосипеди-тандеми – це такі подвійні велосипеди, де попереду сидить і крутить педалі, і кермує велосипедом людина, яка не має порушень зору. На другому місці це може бути людина теж без порушень зору, але зазвичай це незрячі люди. Маршрут змінюється щорічно. Попередні 3 роки ми подорожували більш західною Україною, тому цього року вирішили взяти східну та центральну. Першочергове завдання, що подорожувати можна на велосипедах-тандемах, що це унікальна можливість подорожувати разом як людям, які не мають порушень зору, так і особливо людям, які є незрячими разом зі зрячими людьми, надати можливість спробувати, як це, а також надати можливість відчути, як бачать світ, відчувають його люди, які не бачать, проїхавшись з заплющеними очима. Я беру участь в велопробізі вперше. Я випадково на вулиці в своєму місці зустрів одного велотуриста з Кам'янця-Подільського цього року, який розповів мені, що він вже брав кілька разів, на жаль, він цього року не бере участь. І оскільки я катаю досить активно вже багато років, а велосипед – це синонім слова «свобода», мені дуже захотілося поділитись свободою не тільки, отримати задоволення тільки собі, але й допомогти іншим людям, які цього, мені здається, все-таки потребують. На велосипеді я взагалі катаюся не вперше, але на тандемі вперше. Це такі якісь давно забуті враження якоїсь невагомості, такої свободи, швидкості. Було дуже приємно. Хотілося ще їхати і їхати. Це, можливо, дещо незвично, але, можливо, навіть трохи легше, навіть якщо, ніж на звичайному велосипеді.